Як показує практика, частіше за все вдома перфоратор використовується для того, щоб повішати картину, прикрутити карніз або прикріпити полицю. Та одне я знаю точно: стоячи на драбині, тримати в руках величезний перфоратор, а разом з ними ще й тягнути кабель не так вже й зручно. Саме тому сьогодні ми вирішили розглянути акумуляторні безщіткові перфоратори від торгової марки ProCraft. Вони доступні за ціною та належать до широкої лінійки ProCraft 20 вольт. Це означає, що від одного акумулятора ви зможете живити величезну кількість інструментів від шурупокрутів до ланцюгових пил. Зробимо все як зазвичай: розпаковка, характеристики, тестування та корисні поради з експлуатації. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Підпишіться на канал та підтримайте нас лайком і коментарем. А ми починаємо. Почнемо з невеликого екскурсу у те, що собою являє бренд ProCraft. Це торгова марка, яка спеціалізується на доступних інструментах для побутового сегменту. Народна цінова політика є їх козиром. При цьому інструмент у них має гарну якість збірки, добре працює та витримує усі свої заявлені характеристики. Не дивлячись на ціну, ProCraft має широку лінійку електроінструментів та садово-паркової техніки, яка на сьогодні задовільняє навіть професійних користувачів. А особисто я майже рік користуюсь їхнім шурупокрутом і можу сказати, що цей інструмент ідеально за рахунок своєї ціни підходить для сценарія, при якому тобі треба купити інструмент, покрутити ним і покласти назад на полицю. А потім, коли знову знадобиться, ти його взяв і працюєш далі. Також на всі свої електроінструменти ProCraft дає цілих 3 роки гарантії. Тепер перейдемо до самих перфораторів. На огляді у нас сьогодні моделі PHA-40 та PHA-30. Комплектація обох перфораторів однакова. До неї входить прогумована бокова ручка та планка упору. Також гарантійний талон та інструкція з експлуатації. Акумулятори та зарядний пристрій в комплектацію не входять. Їх треба докупити окремо. Або, якщо у вас вже є 20-вольтовий акумуляторний інструмент ProCraft, ви зможете використовувати з цими перфораторами акумулятори від своїх попередніх. Окремо скажу про акумулятори лінійки 20 вольт. Вони є 3 варіантів: на 2 Ах, 4 Ах та 8 Ах. Для забезпечення оптимального співвідношення автономності та ваги з даними моделями перфораторів рекомендую використовувати акумулятори на 4 Ах. Окремо хочу дещо зазначити. Не секрет, що такі побутові бренди електроінструментів іноді копіюють популярні моделі від великих брендів. Наприклад, у того ж ProCraft є болгарка PV1100, яка підозрілим чином схожа на легендарну Makita GA5030. Це робиться не просто так, адже форма цієї КШМ дуже зручна для руки. І при цьому забезпечує хороший обдув, а відповідно й охолодження внутрішніх компонентів інструменту. Тому це скоріше плюс, ніж недолік. Так от з акумуляторами у ProCraft аналогічна історія. Вони сумісні за посадковим місцем акумуляторам Makita і ще з деякими брендами. Тому, якщо у вас виникають стосовно цього якісь питання, можете зателефонувати нам за номером телефону, який зараз бачите на екрані. Наші фахівці дадуть вам зрозуміти, чи підійдуть ваші акумулятори до даних перфораторів за посадкою. Тепер пройдемось по характеристикам. Спочатку про модель PHA-40. Число обертів холостого ходу до 1150 обертів на хвилину. Оберти регулюються силою натискання на кнопку. Вага 2 кг 575 г у неспорядженому вигляді. У спорядженому вигляді з акумулятором на 4 Ах вага 3 кг 210 г. Частота ударів 4800 ударів на хвилину. Сила удару 2,6 джоуля. За класикою перфоратор має 3 режими роботи: удар, сверління, сверління з ударом та режим для налаштування. Його ви будете використовувати для того, щоб направити оснастку, лопатку чи зубило в потрібному напрямку. Двигун безщітковий, тип патрону SDS+. Заявлені виробником можливості наступні: максимальний діаметр сверління у дереві 30 мм, максимальний діаметр сверління у металі 28 мм та максимальний діаметр сверління у бетоні 13 мм. Пройдемось також по зовнішнім особливостям. Над акумуляторним відсіком знаходиться ліхтар для підсвітки робочої зони, який, до речі, горітиме ще 10 секунд після вимкнення інструменту. Основне руків'я добре прогумовано, а за рахунок ергономічної форми чудово лежить у руці. Кнопка пуску широка та має приємний хід. У верхній частині руків'я знаходиться перемикач реверс-форвард для зміни напрямку обертання. На лівому боці редуктора перемикач режимів. Додаткова рукоятка теж добре прогумована. Хочу відмітити те, що патрон перфоратора має гумовий накінечник, який буде додатково гасити вібрацію та не пускати до патрону пил. Єдине зауваження у мене до акумуляторного відсіку. Вважаю, що варто було б додати гумові демпфери для гасіння вібрації. Це додатково захистило б акумулятор. Тепер перейдемо до моделі PHA-30. Число обертів холостого ходу 1200 обертів на хвилину. Тут вони так само регулюються кнопкою, а також додано колесо регулювання обертів. Частота ударів 5000 ударів на хвилину. Сила удару 2,8 джоулі. Так само 3 режими роботи та режим налаштування. Двигун безщітковий. Тип патрону SDS+. Максимальний діаметр сверління у дереві 30 мм. Максимальний діаметр сверління у металі 28 мм. Та максимальний діаметр сверління у бетоні 23 мм. Так, робочі можливості заявлені аналогічні.
І логічно, що за рахунок більшої потужності він має виконувати ту ж саму роботу, що і PHA-40, але з більшою швидкістю. Конструкція PHA-30 відрізняється від попередника. Якщо PHA-40 мав повздовжнє положення двигуна, то тут двигун розміщений під кутом 90 градусів. Такий перфоратор називається бочковим. На нижній частині корпуса двигуна знаходиться підсвітка робочої зони. А на лівому боці розташовано колесо регулювання обертів. Гума на руків'ї має більший рельєф, а тому ще краще лежить у руці. Хід кнопки пуску не менш плавний, ніж на попередній моделі. Над кнопкою пуску перемикач реверс-форвард. Вгорі додався демпфер для гасіння вібрації, стандартний перемикач режимів на лівому боці редуктора і така ж сама зручна додаткова ручка. На патроні такий самий гумовий накінечник. По зауваженням аналогічно. В акумуляторному відсіку хотілося б бачити додаткові демпфери. З характеристиками ознайомились, тому пропоную тепер перейти до тестів та дізнатись, на що вони здатні. Я бурив отвори у бетоні до повного висадження акумуляторів, а також заміряв час, за який робота була зроблена. Тестування проводилось у наступних умовах. Використовувались бури торгової марки DeWalt, діаметр 8 мм. Використав саме такий, оскільки він є одним з найпоширеніших у домашніх умовах. Для роботи були використані акумулятори ємністю 4 Ах. Також зауважу, що бетонний блок, який я бурив, був армованим, а також містив багато щебню. Розумію, що це не найкращий вибір для тестування акумуляторних перфораторів, але у мене знайшовся тільки такий. Тепер подивимося, як перфоратори показали себе у роботі. Спочатку PHA-40. Тож ми отримали 17 отворів, що були зроблені за 10 хвилин та 20 секунд. Відверто скажу, працювати по такому матеріалу з PHA-40 було нелегко. Перфоратору було дуже важко вгризатись в такий бетон. При цьому у мене ще й дуже сильно втомлювались руки. Не забуваємо, що бетон армований і укріплений щебнем. У звичайному армованому бетоні, з якого робляться несучі стіни будинків, або тим паче у піноблоці чи цеглі, з яких будуються не несучі, він і отворів зробить більше, і працювати з ним буде значно комфортніше. Тому це сценарій використання саме для нього. Тепер подивимось на наступну модель та порівняємо їх.
Тут ми отримали 13 отворів, але зроблені вони вже за 4 хвилини 30 секунд. Тобто за рахунок більшої потужності акумулятор висаджується швидше. Та при цьому і роботу свою дана модель виконує на порядок жвавіше. Завдяки гумовому демпферу руки майже не втомлювались. В бур бетон заходив легко. А тому для таких задач 30-й можна використовувати, хоч і не на постійній основі. Також ми спробували ними побити бетон, але це далося їм непросто. Дуже непросто. Все-таки подібний формат перфораторів призначений саме для буріння або сверління. Тепер відповімо на питання, кому саме такі перфоратори підійдуть. Якщо говорити про побутове використання, то всім. Перевага таких перфораторів перед звичайними мережевими насамперед у їхньому комфорті. Не треба тягнути за собою кабель та подовжувач. Також дріт не буде заплутуватись у вас під ногами під час роботи, а це особливо актуально під час роботи на драбині. І якраз за рахунок цього працювати буде набагато безпечніше. Гарним придбанням він стане для власників приватних будинків, оскільки працювати доводиться часто у дворі. Все-таки по двору тягати подовжувачі ще дискомфортніше. Може кудись впасти, пошкодитись або намокнути. Також у приватному будинку часто стають у нагоді й інші інструменти, окрім перфоратора. Це може бути кутова шліфмашина, шурупокрут, шабельна пила, повноцінна ланцюгова пила та багато іншого. Усе це є у ProCraft, усе працює від однієї АКБ та ще й за доступними цінами. Тому ви матимете можливість зібрати свою повноцінну акумуляторну систему. Якщо говорити про професійне використання, то дані моделі перфораторів я рекомендую розглянути електрикам та монтажним бригадам. Серед наших покупців є бригади, що займаються встановленням камер відеоспостереження та проведенням інтернету. Використання акумуляторного PHA-40 або PHA-30 у такий сценарій прискорить роботу за рахунок, знову ж таки, відсутності метушні з подовжувачами. Співробітники будуть втомлюватись менше, об'єкти будуть закривати швидше, а заробіток бригади зросте. По матеріалам, з якими дані моделі перфораторів можна використовувати. Тут повторюсь, найкраще дані моделі будуть працювати з цеглою та пінобетоном. PHA-30 за рахунок більшої потужності буде справлятись з армованим бетоном. І навіть, як показала практика, і щебнем теж впорається. Стосовно бурів. Рекомендую розглядати їх для роботи з діаметрами бурів до 10 мм. Так, заявлений максимальний 13 мм, та це все-таки не для роботи на постійній основі. Недарма ж такі перфоратори у нас в народі називають дюбельниками. Якщо у вас виникли додаткові питання чи зауваження, пишіть у коментарі. Також можете звернутися до наших фахівців за консультацією за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Рекомендую ще переглянути асортимент нашого інтернет-магазину. Він є дуже широким, тому зможе закрити усі ваші потреби. Або завітайте до нас у магазин особисто у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6. Підписуйтесь на наші соціальні мережі: Facebook, Instagram та TikTok. Купа цікавої інформації, новинок та акцій чекають на вас там. Дякую за перегляд. З вас лайк та підписка на канал. Мене звати Сергій. Ви дивились канал Інструмент Центр. До зустрічі!